Чи насправді голод не тітка? Це просто катастрофа, я пишка, толста. Як правильно їсти, аби не переїдати? Жуй 33 рази, щоб їжу можна було пити. На які вбивчі дієти вас можуть посадити маркетологи? Ми живемо в епоху нарцисизму. Кого ми бачимо на подіумі? Ми бачимо дуже худеньку, нам це, ну, як би, насаждається. Як зупинити відчуття голоду? Рецепти, які Андрій Дромов довго тримав у секреті і ховав від сторонніх очей у своїй старовинній книзі. Рецепти випічки із домашнього сиру та страв із рису, перевірені не одним поколінням, будуть розкриті на Інтерплюс. Що може статися за зачиненими дверима? Тепер вон отсюда! Щоб омріяне та солодке завтра. О тому, що потрібно біжати оттуда, у мене даже мислі в голову не приходило. Стало нестерпним та жорстоким сьогодні. Страх у твоєму домі. На Інтерплюс. Вітаю, це удачний проєкт. Втілити в життя мрії наших героїв. Здравствуйте, дорогие.